Тривога, тривога сниться не тільки, я її чую вдень, да? Вона сниться і вночі. Я не знаю, можливо, це не типово, але взагалі не сняться. Так як більша частина сім'ї знаходиться зараз в зоні бойових дій, тому так, звичайно, стреси, переживання, вони дають своє. Безсоння, нічні жахи, як кажуть. Саме такими є сьогодні сни українців, котрі більше року позбавлені нормального життя. Як кажуть експерти, на фоні війни українська нація набула групового посттравматичного синдрому у різних його проявах. І ця ситуація дедалі загострюватиметься, навіть після перемоги. Зараз на перше місце виходить військова сомнологія. Серед військовослужбовців на 650% безсоння, на 600% зростання хропіння і апноя, і в тому числі метаболічний синдром. І вже ми спіткаємося з такими моментами, що і у цивільних буде зростання, безсоння, низька якість сну, дратівливість, паніка. Тож питання сну є досить актуальним, як кажуть сомнологи. Окрім напруженої реальності, провокувати його порушення може найпоширеніший низький рівень заліза в організмі. Ще однією причиною може стати дисбаланс гормонів та тиск. Аби налагодити ритуал сновидінь, безмедикаментозно слід дотримуватися елементарних правил. Якщо ми з вами будемо лягати після 12, в 2-3 ночі, говорити про те, що у нас дуже багато роботи і ми її не встигли зробити, наш сон також буде порушений. З настанням темряви так природа створила наші біологічні ритми. У нас починається вироблення мелатоніну. Це є гормон сну, гормон молодості. Головна аксіома культури сну – лягати о 22-й, прокидатися о 6-й, а також вживання продуктів, багатих на триптофан. Цієї амінокислоти багато у гарбузовому насінні. Далі – спортивна активність та комфорт під час підготовки до сну. Та сама зручна постіль, відмова від гаджетів за годину та приглушення яскравого світла. Боятися ж того, що вам сниться, не варто, як кажуть психологи. Сонце часто є такий місточок між нашим несвідомим і свідомим, і часто мозок, пропрацьовуючи ту інформацію, яку ми отримуємо протягом певних днів, певних періодів, він може давати нам певні підказки. Якщо воно дійсно в нас викликає тривогу, то, можливо, є сенс просто послідкувати або проаналізувати те, що відбувалося навколо, які тривоги в нас, чого ми боїмося, про що ми хвилюємося в реальності. Турбуючись про здоровий сон, звісно ж, не забуваємо про теплі почуття, які не тільки піднімуть настрій, а й покращать наші сновидіння. Побільше кохання, любові, терпіння, обнімашек, поцілунків, тепла, турботи. Ірина Вітко, Івана Шемчишина, Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».